І до подій у зоні АТО. Бойовики обстріляли Авдіївку. Постраждало двоє людей – 21-річна дівчина та 60-річний чоловік. Про це повідомили у прес-службі МВС Донецької області. Снаряди влучили в житлові будинки потерпілих, які були у своїх квартирах, поранило осколками. За даними штабу АТО, за минулу добу внаслідок бойових дій на Донбасі два українських військовослужбовці загинули, трьох поранено. Загалом зафіксовано більше як 40 обстрілів, як по позиціях українських військових, так і по мирних жителях. Після невеликої перерви знову неспокійно на Луганщині. Уночі Нижні обстрілювали з градів. Потім били по Золотому, Новотошківському, Кримському, повідомляє прес-центр АТО. Під обстріл потрапив і район Артемівська. З потужних артилерійських систем калібру 152 мм та 120-мм мінометів гатили по Луганському і двічі по Лозовому. Від артилерійських снарядів постраждали й оселі Новозванівки. Також перебито водогін, по якому вода йде на окуповані території в Станично-Луганському районі. Поблизу Донецька найманці Кремля накривали щільним вогнем з артилерії заборонених калібрів та озброєння танків, піски, опитне та водяне. Біля Мар'янки позиції наших захисників обстрілював снайпер, ворожі гранатомети та міномети. Про ситуацію в Донецьку розповідають самі військові. Кажуть, піски бойовики обстрілюють майже постійно. Менш інтенсивні атаки вдень, частішають вночі, коли терористи перегруповують техніку. Донецьк. Військовий з позивним «Сич» показує напрямок мінометного обстрілу. Стріляли із заборонених 120-мм мінометів. Каже, розвідка бойовиків засіла на руїнах Донецького аеропорту. Там вони мають не один оглядовий пункт. Постійні групи сепаратистів підходять до нашим позиціям і прощупують їх розположення. Вполне можливо, що вони хочуть нащупати слабі місця для того, щоб попитатися повторити удар на Мар'їнку. Це відбувається кожної ночі. Майже вся зброя, яку використовують бойовики, заборонена Мінськими угодами. Артилерія калібру 125, 132 та 152 мм, танки, далекобійні гвинтівки. Іноді б'ють з градів. Говорять бійці також і про провокації з боку сепаратистів. Вони часто обстрілюють свої позиції, а у російських ЗМІ, кажуть бійці, це висвітлюють як атаку українських військ. Людмила Панасюк, новини на Першому.